я дуже шокований і вражений, що в Україні проходить такий шикарний фестиваль. Можу гордитись таким фестивалем, в Києві нема. І нема не тільки в Києві, нема і в СНГ. Я багато років поспіль веду Слов'янський базар у Вітебську. І ось щороку приїжджаючи до Сум, я можу абсолютно точно сказати від серця, що відчуваю ту саму родинну атмосферу великого міжнародного свята у місті Суми. Я хочу побажати всім міцного здоров'я, в першу чергу. І найголовніше, щоб нарешті мирне небо зігрівало нас не лише в Сумах, а абсолютно на всій території нашої держави. Зі святом вас, любі! Будьте здорові, будьте щасливі, бережіть себе і радійте кожній хвилинці нашого життя. Своє життя сумчани вже не можуть уявити без Сурм, любов до яких з роками лише міцнішає.
Непревзойденный. Я всегда хожу на эти праздники, как бы себя не чувствовала, я все равно прихожу и очень довольная. Хорошее настроение, я каждый рік хожу, мне подобается дуже хорошо. Хоть что-то для людей делается бесплатно, это во-первых, за то, что хоть как-то поднять настроение людям. Сейчас в Украине нелегко живется, все куда-то уезжают, но все-таки вот это как бы всех сплочает и дает какую-то радость. Сегодня есть большой концерт. Да. Сегодня концерт очень супер, хороший. Мы с первого года заснування завжди його відвідуємо. Ті враження, які бувають після цього фестивалю, вони живуть багато років і ще потім в душі згадуєш. А тим паче, що більше вже знайомих. У цьому фестивалі от Одеса, це Севастополь, який ми кожен рік його спостерігаємо, любимо і все. Це чудове дійство, його не можна пропустити. Це, мабуть, єдиний такий захід в місті, який об'єднує всі верстви населення. Викликав глядачів, які розуміються на рівні колективів, на майстерності колективів, на тому, що треба щось цікаве показувати. Це правильно, це дуже вірно. Такий фестиваль, він єдиний в Україні такого рівня, і ми замахнулися вперше на встановлення рекорду України, на найчисельніше виконання духовного гімну України «Молитва за Україну». Цілий стадіон, як єдине ціле, в унісон озвучує найпотаємніші прохання Всевишньому. Нашого міста, друзі, це наша з вами спільна нагорода і перемога. Мер почесною відзнакою нагороджує засновника фестивалю, народного артиста України Володимира Деркача. За рішенням міськради він тепер почесний громадянин міста Суми. Із нагородами, рекордами та неперевершеними музичними враженнями так проходить фестиваль у Сумах. Місто над Пслом вкотре згуртовує навколо себе яскравих людей і вже знає, чим дивуватиме на наступних 18 Сурмах. Обіцяють гостей з-за кордону і чимало цікавинок. Та перш за все – першокласну духову музику. Thank you.
Тому було полковника.